Сестры з мертвых паўстанкі запрашаюць на маёвае набажэнства. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Мати Христова, за нас молись, Мати Костела, за нас молися, Мати ласки Божей, за нас молися, Мати милосердности, за нас молися, Мати пречистая, за нас молися, Мати беззаконная, за нас молися, Мати непорушная, за
нас молися, притулок грешних, за нас молися, сутішальниця засмучених, за нас молися, у спомогах християнам, за нас молись, королеву анgelов, за нас молися, королева патриархов, за нас молися, королеву пророков, за нас молися, королева апостолов, за нас молися, королева мучеников, за нас молися, королева веровызнавцев, за нас молися, королева понов, за нас молися, королева всех святых, за нас молися, королева без греху першородного зачатая, за нас молися, королева в небо взятая, за нас молися, королева ружанца святого, за нас молися, королева семьев, за нас молися, королева супокою, за нас молися, королева Беларуси, за нас молися, королева свету, за нас молися. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане, вислухай нас, Пане, баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, змилуйся над нами. Молися за нас, Świętая Bogorodica. Как стались мы годными обещаниям Христовых. Molim się. Prosim Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługam Twoim, cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od cieperaśniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Христос świadczyć o prawdzie передусім у Евхаристии. 2000 годов присутности среди нас – это свидетельство Его верности и неизменности в отношениях до человека. А некая наша здрада, коварство, отречение, обыяковость, неудачность не примусили Его отвернуться от нас. И Он сказал: «Застанусь с вами на все часы, и застався». И як ранее у Евангелии, так теперь у Евхаристии, и Он свідчить о правде про Бога и человека, про греховность и святость, про небо и пекло, про избавление и вечный проклен. Ни одна йота, ни одна литера не изменится в законе. Эту правду Ян Павел II цудовно адлюстровував у своей промове у Милане. Праз Евхаристию
Eucharystию Kościół становится мерою життя і криницею посланництва всього люду Божого, який сьогодні прийшов у вечерник, говорячи мовою сучасного чоловіка. У Евхаристії найглибіше записано життя кожного чоловіка, батьки і маті, дитяті і старого, юнака і дівчини, професора і студента, селянина і робочого, інтелігента і простого чоловіка, законниці і святара, кожного без виключення. Праз Евхаристію життя чоловіка описується у таємницю Бога живого. У этой таємниці ніби у одвічне книзі життя чоловік пересікає межі часового земного існування і отримує надію на життя вічне. Костюр утіловленого слова народжає праз Евхаристію жихарів вічного Єрусалима. Ось чому Евхаристія повинна стати мірою нашої відкупленої чоловічності. У її зміщається кожен чоловік, батько і маті, старий і дитя, робочий і інтелігент, люди фізичної і розумової праці. У Евхаристії зміщаються різні характери, темпераменти, здольності, слабості, нещасті і недохопи. Евхаристія не подавляє ніводної індивідуальності, покидає повну свободу і внутрішню вольність. Кожен приймає Евхаристію по-своєму. До кожного вона приходить відповідно узросту, становищу, обов'язкам, здольностям. Христос достосовується до кожного, але так само від кожного Він потребує віри, надії і любові, признання Його божського авторитету, який виникає з любові до чоловіка. Сине, дочка, отдай мені своє серце. Єсус не хоче забрати нашої свободи, а тільки прагне її поширити, поглибити, змістити во внутрішній правді, у той одиній правді, яка визволяє. Тому Ян Павел II заканчивая свое миланское выступление такой молитвой до Христа. Дякую Тобі, Христе, за те, що у Евхаристії мocою Духа Святого Ти приймаєш нас негодних у єдність Твоего тіла і крові, у єдність Твоєї смерті і воскресіння. Дякую Пану Богу нашому. Дякую Тобі за те, что Ты дозволяешь постоянно наново народжаться Костюлу на нашей земле, и за то, что дозволяешь Ему народжать сынов и дочок в этой земле, как детей Божьего усыновления, спадкоємців вічних коштовностей. Твоей обороне отдаемся, Świętая Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj moleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawiaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, Sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.